Двоє художників з Волині розписують 110-річну церкву Святого Преображення в селі Підлісті Кременецького району. Ярослав Жупанюк з Луцька, а Сергій Литвин з Ковеля. Вже більше 20 років працюють разом. Розповідають, розмалювали більше 10 храмів на Волині, Закарпатті та Рівненщині. Завжди ділили цю роботу на дві частини. Тобто він займається суто іконописом, я займаюся орнаменталістикою. Якщо залишається час, скажімо, треба доробити ще ряд ікон, ну, я стаю тоді, пишу ікони, правда, не такої складності, не такого масштабу. От. Якщо залишаються недороблені орнаменти, Ярослав, значить, стає і доробляємо вже разом орнаментальну частину. Художник виражає своє «я», малює від себе, показує свій творчий погляд і своє уявлення на все життя і на предмети. Іконопис відрізняється тим, що він відображає слово церкви. Він свого тлумачення не повинен виказувати. Творчість тут присутня, але творчість чисто в майстерності, в декорі. Ярослав розповів про етапи роботи над ескізом. Ось це є вікно, це були білі стіни, але собі от в певному вирішенні, якби, щоб було уже до того, що там зроблено, в тоні, в кольорі трошечки. Ось так робиться ескіз фарбами. А далі ми вирішуємо, як ікони, як все. Потім робиться на ці ж всі, робляться проекти кожного орнамента. Тобто він в певному масштабі розробляється. Художники розмальовують половину храму Святого Преображення, адже частина роботи виконана іншими майстрами. Роботу розпочинають із планування зі священником. Вони обговорюють стиль, символіку та колір ікон. Почали ми храм розмальовувати недавно. Хотіли повністю оновити наш храм і зробити його в сучасному такому стилі. За словами священика Юрія Мазурчука, храм розписують за кошти парафіян. Вже ми бачимо, це перша ікона зображення народження Господа нашого Ісуса Христа, а з другої сторони це народження Пресвятої Богородиці, їхнє Різдво. Тут буде скрижалі Завіту, це зображатися, 10 заповідей Божих, тут вигнання Адама із раю. Порядок того розміщення ми консультуємося з нашим майстром. Потрібно, щоб була створена та атмосфера іменно у розписі храму, тому що це своєрідно також є молитва, адже те, що зображується на цих іконах, це є смисл життя і буття церкви і приводить людину до спасіння. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.